Новорічні святкування цього разу пройдуть у камерній атмосфері. Через карантин чернігівці воліють зустрічати 2021 вдома. Тому люди вже задумуються, що стоятиме на їхніх святкових столах та скільки коштів планують на це витратити. Я дуже люблю готувати, тому ніяких кейтерингів і походів до якихось там закладів розважальних не буде, бо це заборонено. Тому, думаю, витрачу небагато. Я можу вкластись десь в 350 гривень. Тобто це шуба, це все зроблене своїми руками, якісь крученики з курячого м'яса. Справа в тому, що в нас родина невеличка, я, доня. Даже навіть не знаю, з ким буду зустрічати Новий рік, але бажаю мандарин, бажаю в тисячу вкластись. Тисяча мало, мабуть, більше. Є жена, мабуть, що скаже, то на столи положимо. Якийсь кусочок м'яса, як красну рибку, що ще ложать. Бутылку шампанського поставить, да? А нічого. Продавці на ринку розповідають, що після карантину купівельна спроможність чернігівців значно впала. Однак вони сподіваються на те, що ближче до свят клієнтів стане більше. Однозначно 2-3 дні буде. Ну, менше, ніж в прошлом году, я думаю. Просто люди не тому, що в їх денег нету, люди думають наперед, як далі вижити. А якщо буде обов'язково карантин великий, ми ж з вами розуміємо, що це значить. Половина впала торговля. Очень хорошо селедку беруть, очень хорошо хек беруть, очень хорошо скумбрию беруть. Беруть то, что и брали, но только немножко уменьшили количество. Щековина копченая, она самая дешевая, потому ее люди больше берут. То деткам сосиску берут, берут, конечно, грудинку вот такую берут, берут мяско, но то, что берут, то, что подешевле. Сыры берут и дешевые сыры не хотят брать, потому что понимают, что это продукт. Тому сири не хочуть дешевые брати, беруть більше, більше. Беруть качественні сири, такі пластинчаті, різані. Чимало чернігівців воліють самі готувати страви з м'яса. Воно досить популярне серед покупців. Ще більший попит на сало. Однак ажіотажу продавці тут також не спостерігають. Ціни ж тримаються на рівні і до Нового року їх зростання не передбачається. М'ясо м'якоть. Можна купити 100, навіть 90-95 можна купити. Пускай там шея дороже, она идет немножко, там 120-130. А так, балыки, стегно, это 100 гривен мякоть без кости можно купить. А вот сало, хорошее сало, которое раньше было такое сельское, 110-120 гривен, его как бы практически нету. А так вот самое недорогое, 70-65. Зараз тяжковато всем. Особенно бачите такої ситуації, що думають, що не увеличиться, і ціна не увеличиться, але люди підходять, потрошку беруть. Продавці фруктів та овочів кажуть, що зараз чернігівці здебільшого цікавляться мандаринами, лимонами та хурмою. Постійно покупателі приходять. Більшість народу не хоче йти в толпу. А так, свіжий воздух. Краще на ринку покупати, ніж в магазині. Все замкнутий круг. Людям не платять зарплату, відповідно, ми теж все хуже і хуже. А учитывая то, что грозятся то закрыть, то перекрыть, то все на нервах, и поэтому нету ни нормальной торговки, ни нормального поставки товара. Просто никто не хочет в Чернигово именно сильно вести дорогой товар, потому что его просто нереально продать. К тому же супермаркеты постоянно делают акции, они продают много товаров дешевле себестоимости, а мы себе такого позволить не можем. За словами продавців, серед їхніх покупців здебільшого постійні клієнти. І хоча на ринок раніше ходило багато пенсіонерів, то зараз вони з'являються сюди все рідше.